Усім привіт! Мене звати Віолетта Барладин, і це курс з мистецтва публічних виступів. І сьогодні ми поговоримо про те, як формувати виступи у форматі онлайн, та поговоримо про запис ваших виступів. Отже, світ взагалі зараз поділяється на дві частини – це офлайн і онлайн. Офлайн формат – це такий живий формат, це коли ви розказуєте щось на сцені, отак, перед людьми. І онлайн формат – це передача інформації через соціальні мережі чи через якісь записи. І загалом, взагалі, це наша нова реальність – презентувати себе, свої ідеї у онлайн-форматі, робити якісь записи чи розповідати презентації. Адже, я пам'ятаю, як з періоду коронавірусу, для нас це була якась дикість, якась дивність, що таке онлайн-формат, як ним користуватися, чи ми повинні це робити і таке інше. А зараз це наша нова реальність і це норма нашого життя. Взагалом, у сучасному світі захищати презентацію чи щось розповідати у онлайн-форматі чи у записі – це вже дорівнює тому, як ви захищаєтесь на сцені, або дорівнює публічному виступу, тому що онлайн-формат повністю замінив цей офлайн-формат. Взагалом онлайн-виступ чи запис, він включає у себе такі моменти, як технічну складову. Це все, що потрібно для дотримання якості, це і звук, це і картинка, це і те, як ви будете розповідати. І психологічну складову, тобто формування комунікації між вами і людьми через оцю, як би сказати, таку соціальну завісу. І зараз ми розберемо основні моменти. Перший основний момент – це правильне проведення онлайн-захисту чи запис. Сюди входить і якість зображення. Камера повинна бути на рівні ваших очей. І якість звуку. Тобто ви повинні прослухати, як це буде все звучати, тому що звук – це дуже велика така складова. Має бути продумане світло. Тобто не має бути дуже темно, чи ви не маєте бути так, що позаду вас вікно і нічого не видно. Ви повинні продумати задній фон. Тобто не повинно бути щось таке, якісь картинки, чи якісь там світлини ваші, тому що це буде дуже відволікати. І ви повинні розуміти, що у кадрі не повинно бути нічого зайвого, тільки те, що повинно бути по вашій темі чи якісь щось таке, але нічого зайвого. Загалом, коли ми говоримо про запис вашого виступу, то я завжди раджу використовувати ось цей додаток, тому що тут можна в онлайн-форматі записувати все, що вам потрібно. Можна включити, щоб було чутно мікрофон, звук, наприклад, з вашої там презентації. Ви можете також вімкнути веб-камеру для того, аби вас у маленькому там куточку було видно всю вашу презентацію, тому що це неймовірно зручно. Ось тут натискаєте «Почати запис», і воно вам автоматично це зберігається після вашого запису. Далі поговоримо про ваш зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд на виступах в онлайн-записах повинен бути доречний і пристойний. Сюди входить і ваша охайність, і макіяж. Макіяж не повинен бути занадто темний, чи його не повинно бути занадто багато. У вас повинна бути охайна зачіска. Завжди пам'ятайте про одяг. Ніяких краплинок, чи квіткових принтів, чи смужечок, тому що це негарно виглядає у кадрі. Це може збивати вас. І думайте про аксесуари. Їх не повинно бути занадто багато. Ось, наприклад, я зараз сиджу перед вами, у мене ця рука рухається. І, звісно, якщо б у мене був би тут якийсь браслет, який би, так можна сказати, гомонів, то це було б дуже недоречно. Тому думайте і про це. І третя така складова, третій такий основний момент – це психологічні фактори. Сюди входить те, що ви повинні говорити не в пустоту. Я розумію, що перед вами стоїть камера, але ви завжди повинні думати про те, що ви говорите це людям. Представляйте цих людей перед собою, говоріть не в пустоту, говоріть людям. Поведінка ваша повинна бути впевненою та природньою, як завжди. Тобто, як ви це робите у житті, так само ви повинні робити це і в онлайн. І я вам скажу, що в онлайн-форматі чи у записі це набагато легше це зробити, тому що перед вами немає цієї купи людей, ви можете там не боятися цих публічних виступів і просто розповідати так, як це є насправді. І не читайте текст. Коли ви щось захищаєте чи ще щось, якщо навіть у вас є якісь тези, якісь там ідеї, ви повинні їх якби розкривати. Не завжди читайте текст, додавайте щось від себе, це буде максимально природньо для вас. На цьому в мене все. Сподіваюся, ця інформація була для вас дуже корисною. До нових зустрічей і підписуйтесь на наш канал.